Здравствуйте, меня зовут Дмитро Компанець. Я учень второго класу, і я рад, що я победил в этом конкурсі. Я всіх люблю. Я хочу сказати всім, що не здавайтесь в победах, можна ще победити. Добрий день, мене звати Писаренко Ганна, я учениця 6 А-класу. Я дуже рада, що прийняла участь у цьому конкурсі. Мені дуже сподобався. Я дуже рада тим, що на нашій школі є такий красивий малюнок. І я дуже пишаюся тим, що я приймала у ньому участь. Я дуже щиро вам дякую. Спасибо, Юлісія!